Один пожежний автомобіль та дві патрульні машини Нацполіції сьогодні роз'їжджали Дніпром. Спочатку вони перевіряли водіїв на набережні, потім поїхали по вулиці Пушкіна та проспекту Олександра Поля, де найбільше скупчення авто. У підсумку усі водії дотримувалися правил дорожнього руху та пропускали екіпаж спецтранспорту. Пожежники кажуть, здивовані сьогоднішніми результатами, адже зазвичай водії авто не надають їм пріоритету. І пожежним доводиться стояти в заторах та чекати. Якщо чесно, сьогодні я був дуже здивований. Зазвичай трапляються і такі ситуації, що не надають пріоритету, нічого. Стоїмо. Пожежний автомобіль, він їде на виклики, значить, кому-то потрібна допомога. Ілі на пожар, ілі на якусь другу надзвичайну подію. У зв'язку з цим, від цього жоден не застрахований від пожежі. Тому важливо пропускати. Чим швидше дістанемось до місця події, тим менше будуть наслідки. Крім того, пожежний автомобіль габаритний та високий, тому не може маневрувати на дорозі так, як звичайні легкові авто. Ба більше, декілька тонн води та вага самого авто не дають можливості різко знижувати чи набирати швидкість. Пожежники ж говорять, максимальна швидкість сягає 80 км на годину. Та додають, нерідко хвилини простою в заторах можуть коштувати комусь життя. Представники Нацполіції були здивовані обізнаністю водіїв та кажуть, в останній час усвідомленість наслідків та правильне інформування водіїв дають позитивні результати. Не було помічено ніяких грубих порушень. Всі водії надавали дорогу, навіть в деяких складних участках, де ускладнений рух, старалися здебільшого надати дорогу. Виїжджали на тротуари, навіть на трамвайні колії. Порушень не було виявлено. Подібні рейди проходять щорічно. Сьогодні поліція тільки інформувала водіїв, а не виписувала штрафи. Та загалом порушення на дорозі обійдеться у 510 гривень. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».